Найдорожче у світі намисто продадуть з молотка у Сінгапурі. Початкова ціна кольє під назвою «Незрівнянне» складає 55 мільйонів доларів. 90 білих діамантів, обрамлених рожевим золотом, увінчує рідкісний бездоганний жовтий діамант розміром аж у 407 каратів. Його 30 років тому у купі вугільного дріб'язку на одній з копалень випадково знайшла дівчинка із Конго. Торги відбудуться наприкінці наступного тижня. Утім, коштовність, заховану за куленепробивним склом, уже стережуть озброєні охоронці в штатському, десятки камер і датчиків руху.